hit him. Всім привіт! Вітаю вас в такій гарній містині, яка називається клубне містечко Шерлот, яке люб'язно нам надали для нашого репортажу. І сьогодні ми поспілкуємося про електросвіт, який живе не тільки Теслою єдиною. У нас сьогодні представлено 5 компактних кросоверів, які, на мою думку, можуть зробити дуже серйозну конкуренцію на ринку України Tesla Model Y і Tesla Model X. У нас тут представлений автопром Німеччини, це, зокрема, Audi e-tron. Нам дісталася максимально заряджена комплектація S-Line, дуже гарного кольору. Про її технічні характеристики ми розповімо трошки пізніше. Також у нас тут є японець Honda MNV, досить популярна на ринку Центральної України, і вже на Західну Україну теж з'являються такі машини. Крім того, у нас є, ну, на мою думку, бестселлер цього року – це ID4. В даному випадку у нас представлена комплектація Pure Plus, Mercedes EQC, можливо, найбільш давня машина в даній лінійці, тому що фактично з 2018 року вони вже були доступні, і одна із найдорожчих. І, напевне, один з найяскравіших представників США, Ford, представляє нам Mustang Mach-E, який з 2021 року теж активно вривається на український ринок. Ну і перші наші лінії – це Mustang Mach-E. Досить смілий, на мою думку, проект Форда, тому що вони взяли і найпопулярнішу свою модель, свій Muscle Car, перетворили в електрокар. Причому вони зробили його у формі кросовера. Тому що всі ці машини в нас у форм-факторі кросовери. Ці машини можуть бути представлені з двома типами батареї – 75 кВт і 100 кВт в максимальній комплектації. Також є модель GT, спеціально найбільш заряджена модель, яка представлена на українському ринку, на ринку США. Наступна модель – це Mercedes EQC, в даному випадку у нас 400. Він оснащений тяговою батареєю 80 кВт і може проїхати до 400 км. Це, напевне, найдорожча машина з представленої лінійки і одна із найкомфортабельніших. Таких фішок, які для кожного Мерседеса притаманні, тут навіть у базовій комплектації є масаж сидінь. Ну, але, зрештою, один із найменших показників по доїзду на одному заряду батареї. Volkswagen ID4. Тут необхідно обов'язково зупинитися на доїзді даного автомобіля, оскільки це є лідер серед представленої лінійки. На одному заряді батареї машина може проїхати до 560 км. Автомобілі представлені в різних комплектаціях, і найбільше на ринок України заходять автомобілі ID4 саме з Китаю. Окремо можна зупинитися на оптиці, яка дуже, дуже гарна, і ми окремо відзнімемо репортаж про даний автомобіль в нічну пору доби, тому що автомобіль фактично грає фарбами і ніби вітається з вами при кожному відкритті і закритті. Honda MNV – це найменших з представлених автомобілів і має найменшу батарею – 62 кВт. Хоча на цих 62 кВт автомобіль все ж таки може проїхати до 400 км на одному заряді батареї. Але, незважаючи на свій невеликий клас і невелику батарею, цей автомобіль впевнено підкорює великі міста України, саме Київ, Дніпро, таких багато автомобілів там. Ну і нарешті трішки про Audi e-tron. У нас тут представлена, як я вже сказав, S-Line комплектація. Батарея 95 кВт. І на одному заряді дана машина може проїхати 400-450 км. Необхідно сказати, що це найбільш заряджена версія
тут 400 кінських сил. Окремо хочу зупинитися на динаміці розгону, оскільки саме за це в тому числі люблять електрокар. Audi S-Line розганяється до сотні в районі 5,5-5,7 секунд. Honda в цьому показнику, напевне, буде найслабша, це в районі 8-9 секунд. Volkswagen ID.4. Тут у нас можуть бути автомобілі з одним мотором і з двома моторами. Машина з двома моторами розганяється до сотні в районі 5,1 секунди. Машина з одним мотором розганяється за 8,6 секунд. Mercedes EQC. Найкращий показник має в даній лінійці 5,1 секунд до сотні. І нарешті Mustang. Якщо ми беремо не версії GT, то розгін до сотні вони складає від 5,5 до 6,5 секунд до сотні. Версія GT – це 4 секунди до сотні. Now I paint the bigger picture.